До Всесвітнього дня дитини, який відзначають сьогодні, офіс ЮНІСЕФ в Україні підготував спеціальні примірники конвенції ООН про права дитини. Вони доступні для дітей із різними видами інвалідності. Це аудіокнига, відеожестовою мовою, друковані книги спеціальними шрифтами. За опитуванням ЮНІСЕФ, понад третина українців до 18 років не знайомі з текстом документа, який має захищати їхні права під час заходу до Всесвітнього дня дитини. Шестеро юних українців розповіли історії своїх перемог над складнощами. Хтось виріс в будинку-інтернаті, хтось має порушення слуху чи мовлення, хтось втратив батьків через російську агресію. Але всі здолали труднощі і знайшли місце у житті. Разом із міністром охорони здоров'я та представниками ЮНІСЕФ ці історії слухала і перша леді Олена Зеленська, після чого виступила зі своїм зверненням. Пропонуємо його послухати зараз. Дуже складно говорити після наших героїв. А навіть якщо щось готуєш, все вже здається не таким важливим, що ти хотів сказати. Я вам хочу подякувати. Кирила я знаю вже давно, вже десь півроку. Да? Бачила його на багатьох заходах, і він завжди говорить впевнено, він завжди знає, що він хоче сказати, тому що він займається тією справою, яку сам для себе обрав. Я тобі дуже дякую за твою роботу. Можливо, тебе вже не можна назвати дитиною, але ти робиш саме для дітей і підлітків набагато більше, ніж багато дорослих. Я тобі в цьому сенсі бажаю не швидко дорослішати. Не переходь в інший ранг, будь ласка. Всі інші, дорогі друзі, ви вражаєте. І я рада, що сьогодні з вами познайомилася. Я дуже хочу побачити вас іще. І дуже хочу, щоб вас бачили ще і інші люди, які вважають себе дорослими. Помилково. Тому що насправді дорослість – це те, що ви нам сьогодні, кожен по-своєму, демонструєте. Я вдячна вам за вашу щирість і неймовірну сміливість, тому що щиро можна буде тільки, якщо ти сміливий. І дуже хочу, щоб вас і ваших друзів, таких як ви, якомога більше запрошували на ті майданчики, де вас можуть почути більше людей. Насправді це дуже важливо, чути справжні історії людей, які, можливо, ще не можуть назвати себе дорослими, але вже встигли зробити так багато, що зараз потрібно державі. Ми сьогодні говорили про свідоме батьківство. І ми бачимо, як 19-річний хлопець уже стає свідомо, навіть не батьком, а головою своєї родини. На це не здатні, на жаль, багато дорослих людей. Ми багато говоримо зараз про зміни ставлення до ментального здоров'я в суспільстві українському. І ми бачимо, що молода дівчинка своїм прикладом не просто демонструє те, що це важливо, а своїм прикладом демонструє те, що боротьба за зміну ставлення в суспільстві можлива, і вона може здійснюватися через молодь. Ми говоримо про інклюзивність і доступ для людей з різними освітніми потребами, з різними іншими потребами до суспільних можливостей. І ми бачимо, як дійсно такі історії змінюють думку, змінюють не просто громадську думку, змінюють свідомість суспільства. Це перше, що потрібно для змін. Я вам ще раз дуже сильно дякую. Хочу наголосити на тому, що така свідомість починається з, ну, також, в тому числі, з усвідомлення своїх прав. Я не впевнена, що всі ви читали, коли втілювали свої мрії в життя, читали Конвенцію ООН про права дитини. Але впевнена, що всі мають прочитати. І всі наші діти мають знати свої права і від дорослих вимагати того, на що вони мають ці права. Ще раз дякую. Дякую ЮНІСЕФ, що допомагаєте нам чути ці історії, допомагаєте в розвитку всім цим дітям і що створили сьогодні цей захід. Дякую вам.